Слава Україні! Героям слава! Сьогодні виповнюється сторіччя з дня утворення Центральної Ради, яка в далекому 17-му році після подій в Росії була створена в Києві представниками демократичних партій і очолював її, правда, заочно, бо на той час знаходився в засланні Михайло Грушевський. Його заступниками стали Федір Крижанівський та Дмитро Дорошенко. Ці визначні особистості навічно вписали свої імена поряд Петлюрою, іншими визначними політичними діячами тої доби. Але тільки нині, на 26-му році української незалежності, ми стали згадувати їх на державному рівні. В Миколаєві немає ні пам'ятних досок, ні пам'ятників цим визначним діячам української держави. Але я сподіваюся, що ці роки відзначення сторіччя стануть зламом у свідомості українців і врахуванні тих помилок, які були допущені 100 років назад. Я думаю, що Миколаїв гідний мати не тільки пам'ятник Михайлу Грушевському, але й Петлюрі, який багато доклав для того, щоб Україна все-таки стала самостійною державою. На Миколаївщині не пошанований зимовий похід. І скільки зусиль не докладав Народний Рух для того, щоб вшанувати тих борців, на жаль, цього не сталося. Сумно згадувати про перейменування вулиці Шептицького в делікатесну, чи вишневу, чи яку. Але хочу привернути увагу всіх присутніх, що допоки Миколаївська міська зала буде нагадувати нам п'ємонт героїв Російської імперії, годі сподіватися, що ми будемо пошановувати величів української історії, таких як Шептицький, Бендера і багато-багато інших, які навічно писали свої імена в українську історію і будуть вічно жити в серцях українських патріотів. Українці повинні пам'ятати, що якщо ми не будемо будувати, зберігати, плекати власну державу, ми завжди будемо залишатися на підтанцьовці у російських імперців.